Сьогодні у нас в студії міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Анатолій Васильович, вкотре раді вас бачити у нас. Вітаю. Черкаси, як, в принципі, всю Україну, очевидно, чекає одна з найскладніших зим з початку нашої незалежності, нашої країни. Як місто, якщо можна от порівняти з минулим роком, підготувалося до цього? Що стосується підготовки до зими, то все йде за планом. Але зрозуміло, що ворог не спить, і ворог наносить нові удари по енергетичній системі. І основне питання – це сьогодні забезпечити енергопостачання об'єктів критичної інфраструктури, зокрема, це котелень і багато чого іншого, яке входить якраз у цю систему. Ну, працюємо, ставимо нові когенераційні установки, які будуть працювати від газу і подавати електричну енергію. От в цьому плані. Працюємо за графіком. Зрозуміло, що в зв'язку з невиконанням міського бюджету близько на 250 мільйонів гривень не все вдається зробити те, що планувалося, але рухаємося якраз в тому напрямку. І я думаю, що до початку опалювального сезону те, що ми запланували, і ті графіки, які ми собі намітили, вони будуть виконані. Ви вже згадали ось за це невиконання міського бюджету, і на крайній сесії міської ради керівник Черкаської теплокомуненерго, він теж згадав, що у зв'язку з цим якесь не буде надходження коштів. Що стосується Черкаси теплокомуненерго, ми профінансуємо повністю, тому що ми розуміємо, що це бюджетоутворююче підприємство, і це підприємство, яке забезпечує життєдіяльність громади міста Черкас. Повністю ті кошти, які потрібно буде профінансувати, ми їх профінансуємо. Я вам скажу так, навіть і якщо це буде потрібно, за рахунок програми Збройних сил України. Тому що повноваження якраз органів місцевого самоврядування, я розумію, що це звучить зараз трошки цинічно і все інше, повноваження органів місцевого самоврядування сьогодні якраз забезпечити життєдіяльність 300-тисячного міста на тій чи іншій території. Тобто, в принципі, зараз іде серйозне питання, щоб взимку ми бачимо, які зараз періоди серйозні. Я скажу так, 11 когенераційних установок, які будуть знаходитися на території об'єктів критичної інфраструктури, ще 6 когенераційних установок, які USAID зараз нам планує передати. Я думаю, ми максимально прикладемо зусилля, щоб їх встановити, якусь частину до початку опалювального сезону, частину будемо вже встановлювати і, можливо, і навіть і в 2025 році. Що стосується якраз це для того, щоб забезпечити безперебійну роботу котелень і подати електроенергію на насоси, щоб подати тепло, подати воду. От така ситуація. Тобто не буде таких випадків, пригадую, також надходило нам на редакцію листи, що деякі будинки, коли вимикали світло, не було і тепла. В деяких чогось було тепло, а в деяких не було. Це будуть врегульовані? Дивіться, що стосується деяких будинків, то я думаю, що якщо це будинки, і вони належать об'єднанням всіх власників багатоквартирних будинків, то їм потрібно попрацювати, і потрібно зібрати збори і визначитися питання, чи можливо це буде придбання там генератора, який буде заживлювати насоси, які будуть подавати якраз тепло, чи подавати воду. Ну, в кожному будинку індивідуально. До кожного об'єкта ми підходимо індивідуально. Моє завдання зараз подати теплоносій, спільно якраз з нашим комунальним підприємством забезпечити водою і забезпечити якраз функціонування міста якраз у цей період. Можливо, ви на ваших нарадах проговорювали ось в таких випадках найгірших сценаріїв, наприклад, що світла немає там 5-6 годин, місто може витримати? Ні, світла немає не 5-6 годин, а світла немає, наприклад, 2 доби, 3 доби, 4 доби. І ви пам'ятаєте, ми ж вже були раз в островному режимі півтори доби. Так. Тоді ми виробляли відповідну кількість енергії в місті. Я думаю, що в місті десь ми можемо виробити біля 110 мегаватт електричної енергії. Якраз це недостатньо для того, щоб повністю функціонувало місто, але це достатньо, щоб якраз заживити і навіть і забезпечити роботу вуличного освітлення. В цьому плані ми рухаємося і надалі рухаємося по когенераційних установках, але зрозуміло, що ми можемо бути і маємо бути готові до будь-якого сценарію, тому що може бути і найгірший сценарій в разі там
якісь прильотів чи ударів ворога по тих чи інших об'єктах. Ну, що стосується якраз подачі води, подачі тепла, ми рухаємося в тому напрямку. Що стосується подачі електричної енергії, то це питання не до нас. Давайте зразу я на початку нашого ефіру скажу, що так, ми відповідаємо за подачу води, за подачу тепла, за прибрання вулиць, за вивезення сміття, за належне утримання всіх зелених зон, ну, за роботу десятків, шкіл, лікарень, які нам належать. Але ми не відповідаємо за графіки відключення світла. І зрозумійте, що графіки відключення світла, фактично обленерго є фактично таким собі передавачем. Тому що вони також отримують за 10-15 хвилин цей графік і зразу відключають. За це ми не впливаємо. Тому що у наші ці графіки попадають, в тому числі і критичні наші об'єкти. Наприклад, 5 підстанцій, які живлять тролейбусну лінію повністю по всьому місту. Їх також можна було б не виключати, щоб забезпечити повністю рух тролейбусного транспорту повністю. Наприклад, десятки школи, де ми готуємо дітям страви. Ви ж розумієте, що не можна їх наготувати, ці страви, якщо виключена половина десятків повністю, 4 години виключено, як дітей, як харчувати, як заробити. У нас якраз у цьому плані ми рухаємося, щоб забезпечити якраз нормальне харчування дітям. Тому що можна було дітей відпустити додому, ну хто ж їх буде там вдома? Батьки повинні працювати, забезпечувати економіку нашої України, щоб рухатися вперед. Так що наше завдання якраз забезпечити нормальне утримання дітей в школах і десятках. Анатолій Васильович, ви зараз якраз проговорили дуже багато важливих тем, з якими ми детальніше хотіли поговорити. І зараз, перед тим, як ми перейдемо до цих запитань, ще таке уточнення. І все ж таки, можливо, проговорювали, скільки місто Черкаси може витримати на випадок от якогось самого найгіршого сценарію. Там, от ви казали, 2-3 доби, от ми можемо, щоб мешканці були і з теплом, і з водою. Дивіться, якщо ми залишаємося в режимі і наші об'єкти інфраструктури не пошкоджені, і ми залишаємося в островному режимі, ми можемо досить тривалий час бути в островному режимі, і все буде забезпечено. Зрозуміло, що на генерації потрібно буде забезпечувати водозабор, генерацію потрібно забезпечувати буде викачку стоків і роботу каналізації. Що стосується якраз теплогенеруючих компаній, то вони також і виробляють електроенергію, вони будуть якраз рухатися в тому напрямку. Я скажу, що і деякі підприємці в місті Черкаси, які вже забезпечили роботу когенераційних установок на своїх підприємствах, вони також будуть допомагати місту, в тому числі заживлюючи об'єкти критичної інфраструктури. Ми з ними проводимо зараз перемовини, це досить, в принципі, дороговартісні проекти, досить дороговартісні, тому що і протягнути кабелі, яких немає зараз в Україні, і забезпечити роботу, і підключитися більше, і в тому числі більше документально, але зараз же ж уряд спрощує, тому що можна робити, а потім вже підключати ці когенераційні установки. Так що в цьому плані якраз рухаємося, і я вам скажу, що кожного дня ми про це думаємо, кожного дня. Точно так же, як і думаємо допомагати нашим Збройним силам з бюджету міста Черкаси. Кожного дня думаємо якраз про громаду міста. Ви вже згадали за школи, садочки. Розроблені вже які сценарії, от як садочка? Ми розуміємо, що в школах, можливо, трішки простіше буде ситуація нагодувати діток. А як от в садочках? Садочка? Ну, вивчаємо питання, в тому числі в тих десятках, які не будуть виключатися, наприклад, декілька дитячих садків, щоб там готувати і розвозити. Але це також не метод. Вивчаємо різні питання. Більше всього, що все-таки будемо готувати на базах деяких дитсадків. Зараз вивчаємо питання, можливість підключення більш потужніших генераторів, але там електроплити і все інше. Також вивчаємо питання. Вивчаємо різні питання, в тому числі і обслуговування кейтерінгу для дітей, але воно ж, ви знаєте, це воно зовсім не те, це інше. Ну, в случаї надзвичайної ситуації різні є деталі цього сценарію, починаючи від першого приготування на базах на шкільних кухнях чи на кухнях дитячих садків. Другий сценарій – це приготування у декількох дитсадках і розвезення. Третій сценарій – це просто закупівля цієї послуги. Там, наприклад, у нас одна із великих мереж, досить велика мережа «Делікат», яка побудувала власну фабрику кухню і буде готувати все. Вивчаємо питання навіть і також транспортування в случаї надзвичайної ситуації, і в тому числі транспортування готових уже страв
до дитсадків. А загалом зараз всі лікарні, садочки, ну які самі готують. В принципі, по лікарнях ми також, я думаю, що будемо вивчати питання застосування все-таки послуг кейтерингу, і тому що воно більш якісніше і більш уже сучасно, і воно буде краще, напевне. Ну і, мабуть, менш енерго. Ну, але лікарні все-таки, вони забезпечені у нас генерацією давно, в принципі, вони мають потужні генератори, вони в змозі зараз працювати. Більш того, що я скажу, що ми плануємо їх підключити до власної генерації, щоб вони були завжди були з світлом. Але щоб підключити їх до власної генерації, треба їх внести в об'єкти критичної інфраструктури, де внесення в об'єкти критичної інфраструктури здійснюється якраз міністерством. Це потрібно їхати, потрібно вести документи, потрібно стояти в черзі, потрібно все робити. От, на жаль, це таке маємо в умовах війни. Тобто, я думав, що це вже давно закінчилось в 90-х роках, а воно є. От така ситуація. І я скажу, що ми звертаємося і до міністра якраз охорони здоров'я, щоб великі базові лікарні, їх включити в об'єкти критичної інфраструктури, щоб можна було забезпечити безперебійну і пряму подачу електроенергії на них. Ми також згадали за проблеми з тролейбусним парком. Зараз дуже часто можемо спостерігати, що тролейбуси в рядочок просто стоять. Розкажіть детальніше, які, можливо, шляхи вирішення цієї ситуації. Ну, дивіться, шляхи – це не відключати ці 5 підстанцій. Це 5 великих силових підстанцій по місту Черкаси, які забезпечують роботу всього тролейбусного парку. Їх просто можна не відключати, щоб громадський транспорт повністю рухався. Тому що, коли відключається той чи інший, ну, зрозуміло, той чи інший мікрорайон, він відключається, треба вивчити питання, або підключити їх, ну, підключити їх до тих ліній, які не відключаються, і не відключати їх, щоб тролейбуси рухались постійно. Тому що, фактично, тільки відключається світло, це не тільки тролейбуси стають, це ж графік, це ж люди їдуть на роботу, люди їдуть по їх справах. Це зразу збивається ритм фактично життя повністю. І щоб його налаштувати, то потрібно час. Це, тобто те саме так, як погана дорога. По поганій дорозі людина рухається на роботу там 25 хвилин, а по гарній рухається 10 хвилин. 15 хвилин вона працює, піднімає економіку. Це точно так же і тролейбуси, і точно так же відключення світла. Ситуацію перед цим так само розглядали по світлофорах. Уже вдалося якось? Рухаємося по світлофорах. Директор департаменту вуличної інфраструктури отримав доручення. Зараз, я думаю, що від мереж, які не відключаються, будемо протягувати кабеля, лінії електропередач і заживлювати якраз ті світлофори. Але я вам скажу чесно і відверто, нашим водіям потрібно більш уважно якраз в цей період бути більш уважними, більш сконцентрованими і просто більш на дорозі, тому що небезпека зараз. І люди, я розумію, що люди схвильовані, такий період, війна, плюс виключення електроенергії. Люди зараз надзвичайно хвильовані, і вони такому аж на піки свого негативу. Також хочеться поговорити про деякі будинки, бо до нас так само неодноразово вже і на редакцію писали, які виключно електрифіковані, там немає газу і люди так само вище 5-го поверху і без води залишаються. З цими будинками якось будуть вирішувати ситуацію, тому що там, ну, реально у людей дуже напікує емоції. Правильно кажете, люди напікує емоцій, люди повинні також або звертатися до обслуговуючої компанії, або звертатися до, наприклад, до головного правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і також повинні разом, в тому числі з нами, визначатися, як рухатися за тим чи іншим сценарієм. Тому що є 14-поверхові будинки, вони виключно тільки електрифіковані, де і плити, і електроопалення, і все інше. Воно тільки... І на 14-й поверх потрібно піднятися, так. Ну... В Києві є по 25 поверхів, і люди просто не знають, що робити. Можливо, якісь будуть програми теж підтримки міської влади, якісь там допомога, купівлі генераторів? Програма діє підтримки малого та середнього бізнесу генераторів. Якщо потрібно далі буде продовжувати цю програму, будемо вносити питання на сесію Черкаської міської ради і рухатися якраз в продовженні цієї програми, шукати кошти.
Повертаючись до теми дефіциту міського бюджету, вами згаданої, і ви сказали вже, що теплокомуненерго отримає все, що потрібно, і все ж таки, чи вже розглядали, на чому тоді доведеться відмовитися від яких потреб місті, запланованих, там, можливо, якихось ремонтів у зв'язку з тим, що коштів доведеться не вистачає? Відмовитися трошки на всьому. На всьому доведеться відмовитися, я казав перед голосуванням, що це бюджет нереальний. Я не голосував за нього, тому що я знав, що буде без 450 мільйонів недовиконання. На сьогоднішній день потрібно робити секвестр і знімати потрібно в тому числі з усіх тих об'єктів. А об'єкти починаєш дивитися, наприклад, ну от з чого знімати? Наприклад, будівництво бомбосховища 21-ї школи. Дивися, ремонт, наприклад, травматологічного відділення 3-ї лікарні, де перебувають, ну, де люди звертаються, де лежать хворі, ну, які потребують, наприклад, там закупівля техніки, яка буде потім вилучена в Збройні Сили України. Ну, от, ну да, є, наприклад, ті там витрати, де можна зекономити. А от коли ти дивишся, і програма Збройних Сил України. І от, ти, наприклад, я назвав 4 ці пункти, і ти дивишся і думаєш, звідки потрібно знімати. А ти не можеш визначити, звідки потрібно знімати. Будемо дивитися. Зрозуміло, що ремонт, напевно, почекає, тільки якщо його вже зробили на 50%, і просто підприємець каже, що ви ж мені просто дайте хоча б там мільйон якийсь, щоб просто заплатити заробітну плату людям. А там зробив я на 10, чи на 5, чи на 3. Ну, чи там дах, який зробив там якоїсь лікарні. Ми не кажемо про там якісь об'єкти комунальні, там якісь спортивні школи і все інше, а виключно ці об'єкти ті, які впливають. Ну, і я знаю, що скажуть наші глядачі, і це на третій рік війни, оце ви тільки робите, і так далі. Ну, ми розуміємо. Ми робимо те, що робимо, і робимо виключно те, що затверджено рішенням сесії Черкаської міської ради. Ми ні вліво, ні вправо не рухаємося. І знімати потрібно буде з усіх, потроху. І, але я скажу, що у сесійній залі, я думаю, не знайдеться депутатів, які піднімуть руку, щоб зняти з програми Збройних Сил України підтримки, наприклад. Їх не знайдеться. Але ми повинні зразу чітко сказати, що ми, наприклад, на ці 450 мільйонів, ми на 250 мільйонів не дофінансуємо об'єкти, які будуть по місту, бомбосховища, там, садки, якісь ще інше. І на 200 мільйонів не дофінансуємо програму Збройних Сил України. І це я чітко можу зразу сказати, тому що я бачу тенденцію. Тому що фактично немає живих коштів. Тому що перше – це заробітна плата. Ми зразу оплачуємо заробітну плату утримання комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність. А потім уже інше. Бюджет розвитку, поки про бюджет розвитку в обласному центрі мова не йде. Про укладання бурківки там і все інше. Можливо, там ямковий ремонт там де-не-де. Ми так розуміємось, вулиця Остафія Дашковича, нам теж казали, ремонт в цьому році. Ну, ви після... бачите, що вулиця Остафія Дашковича, я вже вас переб'ю, що ми не можемо її розпочати ремонт, тому що не вистачає фінансування. Я все-таки надіюся, що ми закриємо вулицю Остафія Дашковича не з-за того, що ми хочемо там побудувати чи постелити новий асфальт, а з-за того, щоб забезпечити більш функціонувальне і довготривале використання теплової мережі, яку ми замінили. Тому що вона не накрита, вона зараз просто засипана щебнем, і її потрібно закрити, щоб вона нормально функціонувала, заасфальтувати, щоб вона була загерметизована і туди не доходила вода. Нам це треба зробити, і ми це все зробимо. Точно так же, як і вулиця цього року. І точно так же, як і вулиця Хрещатик, де ми замінили там 100 чи 150 метрів біля одного з десятків, на перехресті з вулицею, значить, Івана Франка. Ми також це зробимо в цьому році. Інших доріг в планах в цьому році немає. Ми там застелили, слава Богу, нижній шар вулиці Гагаріна, вулиці Володимира Великого, Гагаріна, типу, по старій назві. Ну, рухаємося так потихеньку. На крайній сесії міської ради також не підтримали петицію про, скажімо так, заборону реконструкції замку звозу за адресами 7/1. Дивіться, часто густо ті люди, які хочуть просто пропіаритися, і вони, не розбираючись у справі, сьогодні не йде питання про забудову замкового звозу. Там є заборона чітко, там є заборона судів, і сьогодні питання не йде. Сьогодні стоїть питання про
будівництво і реконструкцію на індивідуальних приватних земельних ділянках, будівництво там 2-3-поверхових будинків. Все. Це приватні земельні ділянки, де громадяни продали там забудовнику, чи продали там через 5-й, через 10-й руки, через агенції, і там виключно отримали всі дозвільні документи і зараз реконструюють свої будинки. Будинок Школьникова, той, який буде реконструюватися, я нічого поганого в цьому також не бачу, він також буде реконструюватися якраз. Коли дойдемо до забудови замкового звозу, тоді будемо говорити про замковий звіз. На сьогоднішній день я не бачу ніяких проблем поки в тому, що там відбувається. Що стосується забудови замкового звозу, я скажу так, я зразу рекомендую забудовнику нашому, я б їм порекомендував зробити просто сходи посередині забудови, це буде і окрасою, це буде і красиво, і просто зробити, щоб люди, ну так, як можна сказати, в Одесі Потьомкінська лісниця. І я думаю, що це будинки, будинки, по боках, будинки не затіняють, зробити, і це буде окрасою, це буде красиво, і це економічно буде, тому що як тут у нас, ми проти, тільки ми не знаємо, як заборонити. Ми всі проти, тільки не знаємо заборонити. Ну, то я теж проти, як громадянин. Тільки заборонити не можу. Ну, ось депутатка міської ради Івашкова говорила, що шлях тільки судовий, іншого наразі. Тільки судовий, да. Іншого шляху немає, тому що та треба було депутатам думати і всім іншим громадянам у 2005 році, тоді, коли віддавали цю земельну ділянку. Це потрібно думати. В тому числі так само і по лісовій процесі. 2004, 2005, 2006, 2007 і згадувати оці часи тоді потрібно думати. Тоді ніхто ні мітинги не водив. Точно так, як ось фонтан за драматичним театром, да? Пам'ятаєте, да? Це сквер був. Ну. Тобто, ну, наразі міська рада, якщо вона буде включатися в цей судовий процес? Ні, ми будемо включатися в судовий процес, але виключно на боці і в рамках чинного законодавства. Зрозуміло. До слова, ще таке зауваження до вас зараз. Не часто можна побачити на сесіях міської ради, з чим це пов'язано? Та з чим це пов'язано? Тому що, ну, а як ви хотіли утримувати міське господарство? Ну, вибачте, просто поговорити і покричати, і петиції, і розглядати, і все інше. Ну, я скажу, в мене надзвичайно багато господарської роботи, яка починається зранку і закінчується пізно ввечері, а то й вночі. І мені просто немає коли. Ще одну... І я вам скажу, що ну, для цього є секретар, в принципі, для сесії міської ради, бо всі там розкажуть, та ні, голова, ну прийшов голова, ну повів. Ну від цього щось вирішується? Ну, можливо, вирішується щось. Коли є злагоджена, консолідована нормальна робота депутатського корпусу, цього не потрібно. Я вам скажу, 2-3 години я досить велику ділянку роботи виконую якраз цей період. Ще одне таке, скажімо, навколо чого відбувається таке громадське збурення, це перехід храмів з підпорядкування Московського патріархату під будинком правосуддя. Бачимо, теж відбуваються мітинги людей. І ну, ми розуміємо, що суспільство, очевидно, хвилює ця тема релігійна. На вашу думку, і не тільки як міського голови, а й, перш за все, як українця, жителя міста, який вихід теж із цієї на ситуації? Мою думку, Верховна Рада України давно вже повинна була прийняти рішення про заборону так званого Московського патріархату і об'єднання, чи як вони там планують. Ну, я думаю, що релігієзнавці знайшли правильне рішення, щоб це все було законно і в воюючій країні. Що стосується там мітингів, ну, я по-різному відносився до мітингів під будинком правосуддя. Я скажу так, що ну, деякі члени суспільства зрозуміли, що вони збурені, а деякі просто, на мою думку, роблять картинку для російських телеканалів. Не потрібно робити з митрополита прямо таку жертву, що прямо всі там нападають на нього там і все інше. Потрібно чітко, щоб закон діяв, і він повинен вже давно, напевне, бути вироб і засуджений, якщо є доведена вина і злочин. Ну, можливо, ось громадяни якраз і переживають, знаючи іноді нашу судову систему, що не буде справедливого вироку, і ми бачимо вже не одна підозра, а суди досить тягнуться. Ну, я не знаю. На жаль, я не впливаю на судову систему, і, бо я і сам стаю жертвою деяких питань, так що спокійно до цього відносюсь.
Нещодавно так само поставили крапку в передачі ділянки парку Сосновий Бір. Ой, Сосновий Бір, Соборний. Да, парку Соборний. І вже ми бачимо, що там дирекція парків на балансі, якої тепер буде ця ділянка, вже почала облагороджувати. Але ж знову-таки розуміємо, що поки поряд буде собор стояти, який досі перебуває в підпорядкуванні, можливі якісь бути сутички між громадянами, і, зокрема, претензії до міської влади, яка там наводить лад, чи також не... Немає ніяких сутичок. Зрозуміло, що є там такі на рівні городських божевільних, там то сміття викинули, то куфайки якісь там, то ще там інше. Ви бачите, що зараз там в надзвичайно кращому стані земельна ділянка перебуває, там розчистили. Я думаю, що за рік-півтора там набух ще буде краще. І потихеньку ми облаштуємо цей сквер, щоб він був улюбленим місцем відпочинку. І все-таки думаю, що там українські прапори появляться там на башнях цього собору. Да. А є якісь ще перспективи розвитку цього скверу, можливо? І, в принципі, ну будемо, я думаю, що після війни вже говорити про розвиток, тому що зараз все на енергетичну безпеку, на Збройні Сили України, а потім вже, думаю, облаштуємо і культурну зону відпочинку. Загалом також ми бачили по тенденції інших міст, що міські голови говорять про те, що відчувається нестача робочих рук, деякі жінки замінюють, сідають на чоловічі професії. Чи є така нестача робочих рук у місті Черкаси? Якщо так, саме в яких галузях, і чи також обговорювали, як це вирішувати? Є така нестача у всіх комунальних підприємств, велика нестача, в тому числі і кваліфікованих таких робітничих професій, починаючи від слюсарів, сантехніків, інженерів, навіть і прибиральники, в основному замінюють їх жінки. Ну, я вам скажу, що, наприклад, другу бригаду на подолання аварійного ремонту доріг і зменшення ямковості на дорогах зібрати просто неможливо. Просто неможливо. Тому що фактично я вже спілкувався з керівником, фактично вже третій состав цієї бригади, він пішов у Збройні Сили України. От ми набираємо, набираємо, набираємо. Це ж треба ж людей також з досвідом, які ж розумілися. От по-різному виходить. Ну, наш контингент – це 60+. Це працівники комунальних підприємств 60+. Я хотів би повибачатися перед містянами, можливо, за якісь неякісні тип послуги, можливо, за невчасне вивезення сміття, все інше. Але маємо те, що маємо. Працюємо якраз виключно цими категоріями. А можливо, вже якісь були домовленості, співпраця з центром зайнятості, щоб на якісь певні посади брали вже жінок? Так, я вам скажу, що якраз з центром зайнятості, зокрема з його новим керівником Олександром Джуром, працюємо, щоб забезпечити для виконання сезонних робіт, зокрема косіння, прибирання, велику кількість тих людей, які якраз потребують роботи в цьому плані. Зрозуміло, Анатолій Васильович, також записуємо ефіри саме 16 липня, до сьогодні потрібно було оновити дані ТЦК. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, чи ви оновили, чи все в порядку? Так, оновив дані, в принципі, не так давно, десь 2-3 тижні тому оновив дані спокійно через програму «Резерв Плюс», без проблем. Без усіляких черг. Без усіляких черг в телефоні оновив. Зрозуміло, Анатолій Васильович, ми вам наразі дякуємо за розмову, а нашим глядачам нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Дякуємо, що були з нами.